Приветствую всех на канале Мурзунчик. Гусоньки перепочивають після ситного обіду, прогулянки. Вже зовсім дорослі звуки їздають. Да, погода у нас не фонтан, вже цілий тиждень дощі йдуть. Да, гусеньки. Ну, гусонькам нравиться така погодка. Прянька! Кс-кс-кс-кс! Прянька! Прянька, прянька! Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс! Красиві, хороші мої гусеньки. Гусеньки. А от і котейко прийшов до своїх любимчиків. Вони люблять друг друга. Правда ж, Пряня? Пряня. Що, Прянька? Іди. Так приємно слухати ці звуки. Подписываемся на канал, ставим лайк. Всем пока-пока.